Але найбільше люблю музей. Це і майданчик, це і трек. Знайдеш тут класику і хай-тек. Тут поринаєш, вплине пох, і нам тут затишно удвох. Музей – це храм, де муз життя. Сюди приходиш ти і я. Серце моє забилося, час став. Все зупинилося в пам'яті, все лишилося типу. І ми зустрілися, серце моє забилося, час став. Все зупинилося в пам'яті, все лишилося ти тут. І ми зустрілися, не забувай, іди в музей, біжи скоріш, цей колізей, де оживають всі віки. Адам і Єва, і козаки, і людства тут історія, сакральна територія. Тож до музею ми йдемо, свою історію знайдемо. Серце моє забилося, час став. Все зупинилося в пам'яті, все лишилося ти тут. І ми зустрілися, серце моє забилося, час став. Все зупинилося в пам'яті, все лишилося ти тут. І ми зустрілися. Забилося, час став, все зупинилося в пам'яті, все лишилося ти тут. І ми зустрілися, серце моє забилося, час став. Все зупинилося в пам'яті, все лишилося ти тут. І ми зустрілися, і ми зустрілися, і ми зустрілися. Зустрілися. І ми зустрілися. І ми зустрілися. І ми зустрілися. І ми зустрілися.